Поліція затримала трьох підозрюваних у серії розбоїв та грабежів. Всі троє – мешканці Роздільнянського району 22, 24 та 37 років. Під час новорічних свят вони орендували квартиру в центрі Одеси, щоб ночами грабувати містян. Перший злочин скоїв молодший з них. Він познайомився з чоловіком біля нічного клубу, після поїхав з ним на таксі. Коли вони вийшли з машини, зловмисник побив нового знайомця та відібрав у нього речі. Через кілька днів цей же молодик зі своїм старшим товаришем познайомились з двома дівчатами у Стамбульському парку. Вони пригостили жінок алкоголем, а потім побили їх і відібрали телефони, банківські картки та золоті прикраси. Згодом чоловіки спровокували конфлікт з перехожим на Старосінній площі, побили його та відібрали смартфон. За скоєне правопорушникам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Якщо по відношенню до вас або ваших рідних було скоєно правопорушення, і ви впізнаєте речі, які бачите на екрані, прошу звертатись до управління карного розшуку за номером телефону 063 115 48 56.